І кажуть, я християнин. І я вірю, і я люблю Ісуса. Як ти любиш Ісуса? Яка твоя любов? До чого твоя любов? Як ти можеш пояснити, що ти любиш? Або люблю? Або дуже люблю. Люблю не менше, ніж ти люблю. І роблю все навпаки, правда? Все, що Христос не робив, все, що може досадити Йому, все, що йому неприємне, робимо. При тому, що робимо, приклеюючи до цього Дух Святий, приклеюючи до того ім'я Ісуса Христа, все доклеїмо до того. Що сьогодні ви ще хочете приклеїти до імені Ісуса Христа? Що ще сьогодні люди починають робити, щоб приклеїти туди Духа Святого, призиваючи Дух Святий, зійди, Дух Святий зроби, Дух святий і на мовах моляться і моляться і моляться. Справді. А чи там є Дух Святий? Тому я хочу спитати кожного. Що ви ще хочете приліпити до імені Ісуса Христа, люди? Що ви хочете ще приліпити до дії Духа Святого? Дух Святий з самого початку, коли Бог творив цю землю. Все, що на землі, Дух Святий що? Він ширяв. Правда ж? Над просторами землі. Що відбувалося? Нове життя творилося? Дух Святий. В день 50 й він сходить на апостолів. Що ж робиться? Нове життя на землі починається. Новий заповідь вступає в силу вже. Він був звершений на хресті Господом нашим Ісусом Христом. Але ви подивіться на Ісуса. Він каже, ідіть і чекайте, і отримаєте дар сили Духа Святого, який Бог вам обіцяв, що ріки живої води мають з вас потекти, коли ви приймаєте Духа Святого. Господь. Нове життя починається. Нове життя чуєте в Дусі святому. Ми водим і Духом Святим повинні бути. Ми повинні підкоритися, тому що якщо Дух Святий в тобі, то ти маєш, тебе вже нема, ти маєш підкоритися волі Божій. Так написано. Чому ми. Та ми і не відкидаємо це слово, ми просто його не знаємо. Люди б не відкидали, справді, якби вони знали, якби вони пізнавали, якщо б вони прийняли, життя би справді помінялося. Інколи кажуть, добре, я прийняв, я від того зрікаюся, я вже йду тою дорогою, я вже стараюся. Але стільки сміття в тобі, задумайся, що в тобі ще там сидить, що треба ще виконати, викинути. Як ти маєш очиститися? Як ти не маєш наповнитися справді Духом Святим? А Дух Святий навчить і поведе, по-іншому не буде. Хто б що не говорив? Хто б що не придумував, Дух Святий буде виконувати все лишень по слову.